Тут люди не можуть потрапити до сесійної зали. Проходила особа в формі сотрудника міліції з погонами полковника міліції. Візуально він був похожий на начальника Октябрського райвідділку. Ми попросили його устранити правопорушення і, согласно статті 5 закону України про міліцію, показати своє службове посвідчення. Він сказав, що у нього немає службового посвідчення і пішов кудись. Я не можу прокоментувати, це його особисто він може прокоментувати. Це був саме ця людина, так? Я не бачив. Ви не бачили. Людина в формі може ходити, пересуватися містом, міською радою без посвідчення? Це повинно мати при собі посвідчення. При собі посвідчення. Ви можете зараз устранити правопорушення, щоб люди могли зайти до сесії? Сесія у нас відкрита. Люба особа може зайти, потрапити до сесійної зали. Не готова на це відповісти. Ви можете устранити правопорушення, щоб люди могли потрапити? Оці люди, які стоять у формі, вони не пускають людей. Я звертаюся до вас як сотрудника правоохоронних органів. Ви можете устранити правопорушення, щоб люди могли потрапити до сесійної зали? Ви майор, працівник міліції. Ви поки займаєтеся, а ми давай.